Його вдівають в чистий одяг, він знаходиться там, я можу продемонструвати, і передають його для подальшої допомоги або медикам, або психологам, відповідно до його стану. Коли в руках у терористів знаходиться будь-яка зброя, ми маємо бути готові до дій, коли ця зброя спрацює проти нас. От сьогодні в їхніх руках знаходиться Запорізька атомна електростанція. Зорганізували такі дводенні навчання, які призначені перш за все перевірити готовність підрозділів служби з надзвичайних ситуацій, саме з представниками органів державної влади, представниками органів місцевого самоврядування. Ми протягом цього періоду сьогодні пройшли по 6 навчальних точках, обкатали алгоритм дій у випадку отримання сигналу радіаційна небезпека, хімічна небезпека, для того, щоб знати, що робити і як діяти. І таким чином ми в першу чергу маємо залишати стійкою систему управління лінія у нашій державі, зокрема в нашій області. Ну і саме головне вміти організувати порядок дій для в якості ліквідації наслідків, які можуть виникти. І ми маємо бути готові до того, що таке може відбутися. Для цього системно організована повністю чергова зміна, чергова діяльність в області для моніторингу стану повітря, радіації, хімічного забруднення. Для цього відпрацьовані сигнали, які будуть відразу завідомо доводитись до населення. І саме головне, для цього ми проводимо ці дводенні навчання. У нас тут будуть чергові зміни, які будуть забезпечити, по-перше, прийом громадян звідтіля, тому що це дуже важливо. Ми з вами тут можемо бути в безпеці. Люди можуть поступати відповідно за тих територій, які можуть бути забруднені. І ми маємо їх обробити, перевірити, пропустити, розмістити і в подальшому надавати допомогу. Саме головне – це не панікувати, не читати неправдиву інформацію і слухати сигнали, які в тому числі будуть поступати з військової обласної адміністрації.